Українці в Бельгії вже готуються до Великодня і почали розмальовувати писанки. Кому це цікаво і що з того вийшло, за майстер-класом спостерігала Олена Абрамович. Писанки і медитація. Саме так зазвичай анонсують такі майстер-класи у Бельгії. Організовують їх кілька разів за сезон. Тепер охочі навчитися цьому мистецтву зібралися у майстерні в бельгійському місті Гент. Ми трошечки вирішили поекспериментувати і так теж символічно використовуємо тільки три кольори. У нас є червоний, жовтий і чорний, як кольори прапору Бельгії. Майстер-клас проводить Таїсія з Буковини. Раніше вона збирала ентузіастів в Україні, а відколи переїхала до Бельгії, стала організовувати уроки тут. Купила в Україні писачки, натуральний віск та фарби. Перший рік, 3 роки тому у нас так навіть було кілька іноземців на майстер-класі, і дуже гарно все вийшло. Минулого року теж досить гарно, цього року ще краще. Та цього року у нас аншлаг виходить. Навчитися розписувати писанки зголосилися 1,5 десятка українців. Хтось місцевий, хтось подолав 100 кілометрів, аби дістатися сюди. Дуже приємно, що в Мілані, так як в неї тато бельгієць, є нагода долучитися до української культури. Це для нас як свято. Ми вдягли вишиванки. Прийшли подружжями, як от Андрій та Валерія. Теж цікаво прийти, зайнятися таким народним мистецтвом. У мене також бабуся в селі, вони малювали яйці також одним кольором, там, наприклад, цибулини лушпиння, робили такі там ще якісь кольори, тобто такі стандарти. Я ніколи себе не пробував в писанкарстві, і раніше ми максимум, що обмежилися, це однотонним покриванням яйця і якимось наліпками, і не більше того. А тут такий цікавий вид творчості, і дійсно ти себе нічим не обмежуєш в візерунках. Вперше взяв писачок в руки і Антон з Донецька. Віднайшов у каталозі орнаменти батьківщини і взявся за роботу. Тут якісь дуже радіоактивне якесь сонце і граблі, але сказали, що це насправді символ дощу і води, і насправді це в Донеччині постійна посуха. І так, я буду накликати на Донеччину дощ, щоб був класний врожай, сподіваюся, що це спрацює. Я теж вирішила спробувати, тут стільки цікавих орнаментів. Я обрала трипільську техніку. Година-дві роботи і в руках учасників майстер-класу. Замість білих яєць уже барвисті писанки. Для когось оберіг, а комусь – сувенір. Із Генту Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».